Вітаю на каналі Української правди. Аналізуємо ситуацію на фронті. За даними аналітиків Deep State, за минулу добу ворог просунувся і окупував села Восток і Сокіл у Донецькій області, а також проширив фронт у Харківській області. На цьому тлі особливо тривожно звучать слова президента Зеленського про те, що в Україні наразі 14 бригад резерву стоять без зброї, тому що хоч цю зброю і пообіцяли партнери, вона ще не надійшла. Це із заяви президента для видання Bloomberg. То чи дійсно просування росіян робить можливим недоукомплектування Збройних сил України, і чи дійсно розширюється фронт на Харківщині? Спитаю далі в Юрія Федоренка, командира батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Маємо таку інформацію. Російські диверсанти, диверсійна група спробувала зайти в село Сотницький Козачок на кордоні Харківщини і Білгородської області. І нібито сьогодні зачистка цього району відбувається. Однак Deep State стверджує, що ворог просунувся в Сотницькому Козачку, ніби що, зайняв якісь позиції і витиснути звідти неможливо його. Як ви прокоментуєте, спростуєте, підтвердите цю інформацію? Що стосується в цілому диверсійно-розвідувальних груп противника, вони працюють по всій лінії державного кордону. Так чи інакше, ворог намагається переходити для того, щоб зрозуміти, які, можливо, є слабкі місця в обороні, для того, щоб зрозуміти, яка буде протидія. І, звісно, вони так чи інакше не відмовляються від своїх намірів посилити присутність в Харківській області. Тому ДРГ – це звичайне явище, яке сили оборони достатньо чітко виявляють і, як наслідок, ліквідують переважну більшість, які працюють. Що стосується Сотницький Козачок, як ви сказали, не варто зараз зробити гучних заяв з приводу того, що там противник мав якийсь частковий успіх. Треба зрозуміти, що цей населений пункт знаходиться прямо на лінії державного кордону. І, відповідно, так чи інакше, рухи з боку противника, вони є. І це з'явилося не сьогодні, так? Це постійний процес, так чи інакше, ДРГшки туди-сюди ходять, їх виявляють, їх ліквідують. І, відповідно, ведеться системна робота щодо знищення ворога. Я знаю це безпосередньо, тому що частина підрозділу виконувала там завдання, і якби сили оборони точно не віддають жодним чином тактичну ініціативу. Просто от тут дуже важливо, що коли ми кажемо, ситуація стабілізована, противнику успіх немає, сили оборони перебирає тактичну ініціативу. За цим всім прихована титанічна робота сил оборони щоденна і дуже висока інтенсивність бойових дій. Тому що одна справа, коли ти перебуваєш в активній обороні, інша справа, коли ти перебуваєш в активній обороні і додатково проводиш певні заходи щодо вибиття противника з тих позицій, які він займає. Тобі потрібно зустрічним боєм вибити противника, закріпитися, відбити декілька зворотних штурмів, тому що противник намагається поновити своє положення, тобто вибити нас з займаної позиції. Після того, як закріпилися, відбити численні штурми і потім організувати заходи для того, щоб просунутися ще на крок вперед. Відповідно, інтенсивність застосування засобів, артилерії, засобів БПЛА, розвідувально-ударного типу дії, вони знаходяться на надзвичайно високому рівні. Тому закликаю наших громадян продовжувати підтримувати Сили оборони, зокрема ті підрозділи, які виконують завдання на Харківському вітинку. Разом з вами ми забезпечуємо сталу динаміку виконання бойових завдань. І ось ці от прості, здавалось би, слова, за якими стоїть титанічна робота. Ситуація стабілізована, Сили оборони перебирає тактичну ініціативу на свій бік. Коли в сил оборони з'явиться можливість контратакувати, я маю на увазі таким чином, як це було у 22-му році, була контратака, контрнаступ на Харківщині і був контрнаступ на Херсонщині. І тоді все миттєво відбулося. А зараз сили оборони, от чого саме не вистачає, аби в такому ж темпі швидко звільнити, ну, бодай якісь території, бодай Харківщину? Я тут маю зауважити, я скажу виключно свою суб'єктивну думку як громадянина України і як військовослужбовця, яка не відображає позицію Генерального штабу або Міністерства оборони чи влади в Україні. За моїм переконанням, перший крок, який має відбутися, це отримання літаків С-16 з необхідною номенклатурою боєприпасів. Наряду з цим має обов'язково бути даний дозвіл щодо нанесення високоточної зброї наших західних партнерів, ураження позицій противника в глибині їхнього оперативного простору на території Російської Федерації та на тимчасово окуповані. Зокрема, Литовищ. Нам дуже важливо аеродроми ближнього базування
розбити вщент для того, щоб позбавити противника можливості панувати в повітрі і наносити шквальні удари за рахунок керованих авіабомб різної модифікації. Це достатньо суттєва різна зброя, яку противник активно застосовує. Плюс додатково гвинтокрили ударні противника, які оснащені протитанковими засобами, які мають потужну вогневу міць, їх теж треба приземляти. Це здобувається за рахунок можливості бити по місцях їхньої стоянки, там, де вони знаходяться в бойовій готовності на летовищах. Це дуже важливий інструментарій. Далі, ми маємо бити по складах, по логістиці, по місцях підготовки особового складу противника, для того, щоб максимально зруйнувати йому ударну міць, яку вони готують весь час, і логістику. Тільки тоді їхнє угрупування, яке перебуває в Україні, почне втрачати наступальні спроможності, бо на контратаки і не так, контрнаступальні дії, так правильно буде сказати, можливі лише тоді, коли противник втратив можливість штурмувати. Бо коли противник зберігає можливість штурмувати і штурмуємо ми, то це зустрічний бій. Ну, різні поняття зовсім. Відповідно, чим більше ми розіб'ємо противника в тилових частинах і позбавимо його ключового, це авіації, тоді можемо говорити про те, щоб на вузьких відтинках після донавчання особового складу комплектації бойових бригад можна було вживати заходи щодо деокупації наших територій. Ось така от має відбутися передумова. Плюс, дуже важливо, підтримка України має бути стабільною. Зараз ми отримали пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Коли буде наступний пакет допомоги, точно стане зрозуміло, більш розгорнуто після того, як відбудуться вибори в Сполучених Штатах Америки. Ряд країн, зокрема G7, дали своє погодження на те, що вони Україні будуть допомагати стало. Як підтримувати нашу економіку, ми потребуємо грошей наших партнерів для сталої підтримки економіки, так і відповідно в військовому плані. І це розплановано на періоди 5-10 років. Точно тієї самої позиції ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки. Бо тільки коли ми усвідомлюємо, яку допомогу та коли ми будемо отримувати, тільки тоді ми можемо спланувати ті чи інші заходи щодо вибиття противника. На конкретному детальному прикладі, у нас сьогодні умовно є 100 снарядів, які ми можемо застосувати для того, щоб вибити противника, звільнити ту чи іншу частину. От питання, чи буде у нас завтра ті самі 100 снарядів для того, щоб ми могли утримати позицію, накопичити і потім провести подалі ударно-штурмові дії. Я дуже примітивно зараз кажу, це навіть не військовою мовою, але тим не менше, щоб було зрозуміло тим, хто не дотичний до військової справи, бо військові це і так розуміють. Так ось, і для цього ми чітко маємо розуміти, на який ресурс ми розраховуємо. Тому політичні перемовини, стала підтримка наших партнерів, дозвіл на застосування високоточної зброї по території Російської Федерації, позбавлення можливості противника панувати в повітрі, забезпечення підтримки з повітря за рахунок літаків С-16, а також додаткової номенклатури боєприпасів. Своєчасне надходження військової допомоги в рамках того військового пакету, який зараз був оголошений. Тут же важливо ще підготовка. Моя думка, про що говорить президент, що якщо б військова допомога була надана 7 місяців назад, коли про це домовлялися, у нас би була номенклатура необхідних вогневих засобів, техніки, на яку ми навчили б особовий склад, вони професійно стали б її оперувати так чи інакше, після чого були проведені бойові злаження шляхом потім застосування в другій лінії оборони обов'язково для того, щоб люди звикли до бойових умов, в комунікації з потужними бригадами, ці бригади новоутворені здобули б досвід, забезпечені наземної техніки, показали конкретний результат на полі бою. В зв'язку з тим, що відбулася затримка з поставкою боєприпасів, ми, відповідно, цей час також втратили. І зараз його наздоганяємо поетапно. Ось саме це наші дипломати і намагаються донести міжнародних партнерам, що не можна сьогодні дати зброю, а завтра вимагати результат. Ви маєте розуміти, що коли дали зброю сьогодні, результат можна буде показати за 7-8 місяців, тому що підготовка людей – це є основний фактор успішного виконання бойових завдань. Тільки підготовлений особовий склад може виконати завдання, зберегти основний ресурс – своє життя, захистити свого побратима зліва-справа, взяти досвід, зробити висновки і на наступний раз зробити ще краще. Ну, тобто ці 14 бригад недоукомплектованих – це десь півсотні тисяч, я так розумію, особового складу, який просто не може приступити до оборони країни, або навіть не навчений. Тут без уточнень. Це слова президента Зеленського. Як просто це зрозуміти в контексті постійних, ну і від вас чую, постійних зауважень щодо мобілізаційних заходів, що треба посилювати і треба йти, власне, не боятися, вчитися і приступати до служби. А як же ж тоді от ці дві обставини поєднати, що ну, люди ніби і можуть прийти до ТЦК, а їх не навчать і не видадуть зброю?
Ні, зараз треба розділити по частинах. У нас йде повномасштабна війна, і бойові бригади забезпечуються зараз дуже-дуже наполегливо. Ті, які виконують по факту бойові завдання. Відповідно, коли ми кажемо про мобілізаційні процеси, основне завдання яке? Дооукомплектувати бойові бригади, де люди проходять загальну військову підготовку, отримують необхідну військово-облікову спеціальність, фах, потім проходять бойове злагодження в бригадах і в складі вже потужного організму продовжують захищати нашу батьківщину. І на ці бригади ресурсу на поточний момент достатньо для виконання тих завдань, які є. Якщо ми кажемо про утворення додаткового кістяка, ряд позицій, ми маємо розуміти, що загальну військову підготовку в нас повний ресурс є пройти. Плюс додаткова підготовка на певні вогневі засоби також не відбувається і на території України, і за межами її. Але для того, щоб пройти бойове зладження, для того, щоб максимально зробити бригаду як швейцарський механізм, да, як швейцарський годинник, для цього потрібно, щоб були всі сили, засоби, вся техніка присутня. Тому цьому потрібен час, але до отримання техніки, так чи інакше, людей навчають. Це ніяк не впливає на процеси. Розумієте, да? Так, Один так, одного не так. Різні виключає. речі. Да, різні речі абсолютно. Плюс додатково тут мова йде про додаткові спроможності. І ще один важливий момент. Ну, як кажуть політики, що розглянемо можливість утворення законопроекту щодо можливої демобілізації через певний період, хтось називає 36 місяців, хтось ще стільки. Я вважаю, що це особисто моя думка, ще раз суб'єктивна моя, що це несправедливо по відношенню ні до тих, хто зараз проходить службу в Збройних силах України, в силах оборони загалом, ні до цивільного суспільства, які ставлять собі якусь надію і думають, що можливо буде демобілізація через якийсь період часу, коли вони пройдуть службу, виконають свій військовий обов'язок і громадянський обов'язок. В чому суть ситуації? Наше завдання на поточний момент утворити необхідну кількість за чисельністю сил оборони підготовлених для того, щоб у нас бойові бригади були закомплектовані, люди мали можливість, які проходять служби бригади, навіть перебувають в зоні бойових дій, сходити в передбачену законом відпустку, щоб йому було кого замінити, побратим, який його підіпре, виконає його задачу. Плюс додатково для того, щоб забезпечити ротацію. Якщо не можна ротувати бригадами, батальйонами можна рятувати. Людина відвоювала 4 місяці, відтягнула з тилу на декілька місяців, отримала додаткові знання, отримала можливість побачити сім'ю, сходити в відпустку, провели бойове зладження, знову направили в бойові умови. Досвідчені командири передали досвід тим, які були щойно мобілізовані. І тоді ми будемо мати і відпочинок особового складу, ми будемо мати потужне військо, забезпечені бригади і резерв в разі необхідності, як відбулося у нас зараз на Харківщині, коли виникає ще один напрямок, щоб було ким підперти. І ось так треба пояснювати суспільству, що, друзі, про демобілізацію ми поки що говорити не можемо. Але ми можемо говорити про те, що за рахунок саме вашої свідомості ми дамо трохи перепочити тим хлопцям, які воюють уже 2,5 роки, не втратимо боєспроможності, і ви будете мати можливість також після виконання певного періоду часу в бойових умовах сходити в передбачену законну відпустку і побути дещо навіть тяжче. Ось про це треба говорити. Плюс додатково ми ж розуміємо, що якщо прибрати шахівниці досвідчених солдатів, сержантів, офіцерів, поставити мало підготовлених, а противник, я маю вам сказати, що він постійно вдосконалюється. От ми розвиваємося разом з ним. Якщо порівняти бойові дії рік назад і зараз, це зовсім різні тактики, які насичуються додатковими технічними засобами, додатковими хитрощами від противника. Відповідно, для того, щоб офіцер, який прийшов після військової кафедри повною мірою стати потужним бойовим офіцером, за моїм переконанням, треба не менше, чим півроку бути з досвідченим командиром досвідченої команди. Для того, щоб наздогнати той розрив, який зараз є, і потім уже перейняти той досвід, який відбувається туди зараз на полі бою. Тому ось про це треба говорити, для цього потрібні мобілізаційні процеси, так чи інакше. Звісно, дуже важливо, щоб запрацював в країні рекрутинг. Тому що з одного боку, ми кажемо, ви згідно своїх цивільних знань, вмінь, можете вибрати бригаду та професію, на якій будете проходити службу, де будете максимально ефективні. З іншого боку, ми маємо випадки, коли людина йшла в одну бригаду, а от потрапила зовсім в іншу, на іншу посаду. Ось це питання, яке зараз до кінця ще не врегульовано. Є перехили, є недоліки, але так чи інакше, за моїм переконанням, найближчий квартал система рекрутингу буде влаштована максимально прозоро і чітко. Всьому потрібен час. В такому питанні, як державне управління, зокрема складні мобілізаційні процеси, на превеликий жаль, не можна зробити відразу чіткий прозорий механізм і не допустити перехилу на місцях. Не можна передбачити ту історію ніяк, що порядна колись людина, стаючи воєнкомом, в неї падає забрали, вона починає
займатися тими речами, які грубо порушують закон і підривають боєготовність. За моїм переконанням, кожному, хто наживається на війні, або хто бере хабарі за відкуп від військової служби, видає липові довідки і так далі, це стаття державна зрада має бути. З найсуровішим покаранням і конфіскацією всього, чого людина нажила за життя. Тільки так ми зможемо побороти ось ці негативні прояви, які відбуваються. Але те, що ми про це знаємо, те, що є конкретні фігуранти, свідчить про те, що в воюючій країні правоохоронна система так чи інакше працює. Ну, до слова, військовослужбовець Збройних сил України у Запоріжжі Микола Мігуля пропонує також посилити покарання за корупцію під час війни і до, як це називається, воно має бути довічним, без можливості внесення застави та з конфіскацією майна. От настільки все суворо. І петиція зараз існує, опублікована на сайті президента, там лише 2,5 тисячі підписів. Тобто не дуже люди реагують на такі ініціативи. Давайте я вам хочу поставити питання про безпосередньо вашу сферу, про безпілотні системи. Як змінюється зараз характер бойових дій, от саме за рахунок дронів? Чи більше їх, чи менше? Чи існує паритет в якихось дронах у нас з росіянами? Чи в якихось ми відстаємо? Знову ж таки, я зараз буду казати з тої інформації, яку я знаю, так, порівнюючи по своєму підрозділу. Загалом, так, для того, щоб сказати в силах оборони, треба володіти тією інформацією, якою володіє генеральний штаб. І зрозуміло, що командир рівня командира батальйону штурмової бригади, вони цією інформацією в повній мірі володіти не можуть. Але якщо казати про базовий наш підрозділ, на поточний момент в 2024 році розвідувальні засоби типу «Крило» ми отримуємо повною мірою за рахунок держави. Так, звісно, хотілося б більше, стільки багато втрат в зв'язку з насиченою роботою ППО противника, РЕБ захистом противника і багато інших факторів, які впливають на їхню втрату. Але ми отримуємо за рахунок держави. Це і ті, які надходять в рамках військової допомоги від наших партнерів, і ті, які виготовлюються в Україні, і засоби стали набагато краще. Якщо порівнювати того самого виробника, той самий засіб, початок 23-го, зараз це зовсім різні засоби. І модернізація відбулася на позитивну сторону. Плюс додатково, звісно, це ті, які надаються партнерами, виготовлюються, і держава Україна закуповує в інших країн, в тому числі. Тобто, так чи інакше, ми це отримуємо за рахунок держави. Далі, розвідувальні засоби мультироторного типу. Мавіки, Мавіки Тритермор, Аутел і решта з тим. Переважна більшість ми отримуємо за рахунок волонтерів, кожного українця. Хоча є організми, які кажуть про те, що їх повністю забезпечує держава. Тобто, так чи інакше, можна свідчити, що держава почала закуповувати це в якійсь кількості, і певні підрозділи вже отримують централізовано. До нас це ще не докатилось повною мірою. Якщо казати про нічні бомбери типу Баба Яга, отримуємо централізовано за рахунок держави. Хотілося б, звісно, більше, але ми розуміємо, що держава може те, що може. Тому частково ми все-таки просимо волонтерів закуповувати якусь невелику партію, коли у нас зовсім виник вже брак. Але по більшій частині це держава. FPV-дрони я отримую від держави на поточний момент лише 20% від того, що ми споживаємо. І денних, і нічних. Все решта – це те, що надає нам український народ, те, що ми здобуваємо самостійно, зокрема, і за рахунок прямих комунікацій з нашими партнерами, які підтримують Україну, зокрема, і фінансово. Тому, якщо порівняти початок 23-го, коли 20% держава, 80% волонтери, і на поточний момент ми можемо сказати, що відбувся суттєвий прогрес в забезпеченню і в виробництві на території України у нас. Водночас тим задають часто запитання, а стільки можна донатити? Влада виходить і каже, 1 мільйон дронів, 1,5 мільйони дронів, 2 мільйони дронів. А де ж вони? Чому їх нема на фронті? Чому ми мусимо донатити? Так? Саме на дрони. Я не кажу загалом, тому що люди свідомі, вони донатять і на РЕБ-системи, і на акумулятори, на генератори, на все, що потрібно силам оборони. Друзі, динаміка бойових дій настільки шалена, що в пожежі війни зграють ці всі засоби, і їх багато не може бути. Для того, щоб, от умовно, є розрахунок, ми відстрілюємо ним 70 FPV-дронів в день. Якщо в мене було б 140, в два рази більше, ми б вразили в два рази більше цілей і відстріляли ним 140. Технологічно це можливо. Але є певний ліміт, який надаєте. Тобто це мінімальний ліміт, який необхідний для виконання бойових завдань. Також важливо усвідомити, що Російська Федерація, здавалось би, військово-промисловий комплекс, нафтодолар, газодолар, потужна держава, вони звертаються також до інших країн
за підтримкою, які їх підтримують, зокрема фінансові комплектуючі, і в них не тільки військово-промисловий комплекс цим займається, або державні підприємства. В них точно так само фейкові волонтерські організації займаються тим, що фінансують зібрання цивільних дронів, зокрема FPV-дронів. Це свідчить про те, що видатки на війну надзвичайно величезні. Тому стільки треба буде донатити. Донатити буде треба стільки, скільки у вас буде на це спроможності. Тільки так ми зможемо виграти війну. Партнери, держава, українська нація. В лютому президент Зеленський підписав рішення Ради національної безпеки і оборони про створення у структурі Збройних сил України сил безпілотних систем. Чи минулого місяця презентували ці сили? І от вже липень, чи відчуваєте ви щось, ну, присутність нових сил на практиці? Чи вони ще формуються? І зарано щось очікувати? Я спробую знову на простому прикладі пояснити. Згадайте, будь ласка, коли ви вчились кататись на велосипеді. Є велосипед, є ви, є навіть інструктор. Чи то бабуся, чи батько, чи вихователь в дитячому будинку. Ну, хтось, хто вже їздив. Це ж зайняло певний час, правда? До того Так. часу, доки ви отримали навик. Відповідно, якщо казати про безпілотні системи, так, що за нас тут? Якщо казати про безпілотні системи, новий рід військ. Знадобиться час для того, щоб зібрати потужну команду, розставити всіх по своїх місцях, організувати процес навчальних закладів, щоб вони якісно готували спеціалізованих вже людей, розгорнути необхідні додаткові виробничі спроможності. І саме основне – це зорганізувати необхідний досвід. Тобто закумулювати той досвід, уже, який є на фронті, прибрати негативні питання прояви, перетворити їх на позитивні і імплементувати в новий рід військ. Об'єднати в собі все, що перебуває в повітрі, на землі і на воді. Максимально ефективно для застосування проти ворога. Відповідно, для того, щоб динамічно розвивався новий рід військ, за ініціативи головнокомандуючого Збройних сил України пана Сирського, була організована місяць назад нарада з підрозділами, які найбільш ефективно показали себе в застосуванні засобів безпілотних, як розвідувальних, так і ударних. Було визначено ряд проблемних питань, які всіх об'єднують, і ряд тих питань, які дають можливості нам бути успішними на полі бою, ефективно виконувати бойові завдання. По проблемних питаннях за цей місяць ряд було виправлено. Називати їх не буду навмисно для того, щоб ворогу не робити подарунок, які у нас ще залишаються, проблемні питання, які були. Водночас з тим, вчора відбулася зустріч, друга, вона щомісячна, на якій чітко проговорили, що вже вирішили, що знаходиться на якій стадії вирішення, який ми досвід маємо передати на новий рід військ. І я впевнений в тому, що ми будемо мати дуже і дуже потужну систему як управління, так і подальшого виконання бойових завдань на полі бою. Блумберг пише з посиланням на європейських чиновників, що китайські та російські компанії розробляють ударний дрон Sunflower 200, він називається, схожий на іранський шахет. Чи вам відомо про цю розробку? Тут дійсно якісь нові технології китайські, чи це буде репліка, ну, просто злизане щось з іранського шахеда? Якщо чесно, достатньо складно сказати. Подивимося, як воно буде на практиці. Прогнозувати мені б не хотілося. Але так чи інакше, технології перебираються в одної країни іншої. Зразки, які втрачаються на полі бою, теж варто зауважити, що вони досліджуються і робиться щось подібне, можливо, навіть краще. Це, на жаль, застосовує ворог, але держава Україна в плані технічної модернізації нових розробок точно не пасе задніх. А про систему радіоелектронної боротьби, яку чіпляють за спину і носять наче рюкзак, її презентували на Первому каналі в Росії пропагандисти. Вам відомо щось? Наскільки ж це загрозливо для Сил оборони? Власне, противник влаштовує ешелонний РЕБ, тобто це великі системи радіоелектронної боротьби, стаціонарні, які виробляє їхній військово-промисловий комплекс, вони перебувають на озброєнні російського окупаційного військ. Основне їхнє завдання цих систем – це давити широкий діапазон частот. Плюс додатково противник облаштовує на всі легкоброньовані броньовані техніці та автівка, що забезпечують логістику шляхи сполучення, портативні РЕБ-системи, закриває свої передові позиції. І, звісно, це портативний РЕБ для штурмових груп, щоб їх не били FPV-дронами. Точно те саме дзеркально відбувається в силах оборони. Так чи інакше, ми накопичуємо РЕБ-системи, зокрема, за підтримки української нації, приватних ініціатив, приватного виробництва в тому числі. І Росія переважає за кількістю, бо більше спроможності.
Але за якістю ми точно не відстаємо саме в портативних засобах радіоелектронної боротьби. Що стосується стаціонарних, на жаль, Російська Федерація знаходиться на поточний момент попереду. Але незважаючи на протидію від ворога, дуже суттєво, ми продовжуємо залишатися в повітрі в денний нічний час з розвідувальними засобами і знищувати ворога за рахунок ударних. Пане Юрію, дякую вам. Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Донатьте 92-й бригаді пану Юрію Федоренко і побратимам. Підписуйтеся на канал «Української правди», якщо тут вперше. Тисніть вподобайку і чекаю на ваші коментарі.